Сьогодні розважальний комплекс «Fly Kids» на кілька годин перетворився на осередок веселощів та розваг для особливих маленьких кременчужан – вихованців Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Яскраве дійство влаштували до Міжнародного дня інвалідів. І хоч цей день і не вважається святом в широкому розумінні, але дарувати позитивні емоції малечі з особливими потребами у Центрі реабілітації вже стала традиція. Саме в цей день ми завжди організовуємо для наших вихованців якесь дуже яскраве дійство, щоб воно запам'яталося, щоб діти отримали масу дуже позитивних вражень, гарного настрою. Цьогорічна акція має назву «Даруємо радість дітям». І саме тому ми сьогодні у «Fly Kids». В програмі свята дуже багато розваг, конкурсів, солодкий стіл, чудовий просто. Дуже різні діти, діти до 18 років, вікова категорія різноманітна. Маленькі гості заходу із задоволенням тестували яскраві атракціони, спілкувались із мультяшними персонажами, стрибали на батутах, злітали на тарзанках, грали у відеоігри та ласували смаколиками. А головне – проводили час з батьками і друзями у комфортній атмосфері взаємопорозуміння. От улыбок и от взгляда искрящегося наших детей вы видите, как здесь тепло, сколько эмоций, зашкаливают эмоции. Мы очень благодарны организаторам и очень хорошо. Я могу говорить много, но лучше посмотреть на наших детей, как они радуются. Вот смотрите, как они прыгают, они себе места не находят, они хотят и туда, и туда, и туда. Очень шикарно. Дети отримують багато позитивних емоцій. По-перше, це для них велика можливість адаптації, соціалізації, гарний настрій, діти спілкуються. Позитивні емоції та враження – найкраща реабілітація, стверджують фахівці. Тож для цієї малечі захід був не лише розважальним, а й корисним. Олександра Демеденко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.